Вітаю, друзі! Продовжуємо грати у Hogwarts Legacy. Що ж, на чому зупинилося? Ми з вами сходили і дістали шолом для того, щоб наш новий друг гном міг домовитись з Ранроком, ну і ми там якось дізналися взагалі, які у Ранрока та плани на нас, тому що ми фактично нічого не знаємо. От, а поки він там бігає і щось вирішує, пропоную все ж таки сходити та навчитися новим заклинанням. А почнемо давайте з Алахомори. Почнемо з Алахомори і одразу, щоб довго не бігати, телепортуємось у Хогвартс. Оу, так, карта Хогвартса. Нам треба сюди. Оу, а ми тут ніколи не були. О, це вже цікаво. Чи ми просто не можемо туди телепортувати з якихось причин? Ну, давайте телепортуємось сюди. Трошки пробіжимося по замку. Нічого страшного в цьому немає. Бо якщо нам з'явиться в нас можливість відкривати двері, а дверей тут зачинено дуже багато. Тут щось було? Я щось помітив чи не помітив? Ревеліо. Є щось цікаве? Є щось цікаве? О, є. Сюди. От. Все ж таки я все правильно помітив. Так, телепорт якраз. Телепорт якраз. О, так. Він навіть не показується. А тут що? Замочок. А де би цей ключик? Ну, треба знайти, де воно. Може воно десь поряд? Та воно 100% десь поряд, просто я його не бачу. Так. Ладно, потім пошукаємо. Десь він знайдеться точно. Ну, так, давайте. Один маленький от сюди пробіжусь, може тут щось літає. Нічого? Ревеліо. Ну і все, і бог з ним. Ходімо. Ходімо вчити нове заклинання. Так, професоре. Дай Боже здоровічка. Hello again, Mr. Moon. Вітаю, містер I Мун. was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker. О, At your він service. наглядовий Хогвартса. First, please allow Так, me to в першу чергу apologize дозвольте if I seemed принести a вам bit, вибачення за те, що був трошечки не в собі. Ну, бухий, коротше, він був, що afraid не в I had собі. a rather Одна зустріч. disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Це що? Швидка телепортація в ніч. Ух ти. І Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, що? see if you can remove the moon from the Так. statue. Якась Odd little луна. contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade.
Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. Так. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion Давай as вже, to кажи, the що робити. Ну, scoundrel or scoundrels бла, responsible. бла, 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 It is бла, my бла, hope бла, that they бла, will slip бла, up бла. and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, Так, чесно кажучи, frankly. на це є декілька причин. По-перше, після дуже мужнього бою з тролля Хогвартсів я вважаю вас, що ви дуже безстрашна людина. По-друге, так, які ви вони злими ці демімаски не були, більшість людей щось там. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go Давай, near шановний, them. вчи мене заклинанню, та я побіжав робити свої two справи. statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahamora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Now, Давай. Дуже довго. Просто неймовірно довго. Так, добре, ми вивчили Алахамора. Зараз будемо дивитися, як ми можемо відкривати замки. А де воно? Окей. Alohomora. Так, використовуйте лівий правий, щоб переміщувати іскри і крутити диски до тих пір, поки не активуються обидва відповідні шестерні. Так, куди мені її треба перемістити? Ну. Так. Окей, це тут. Так, значить десь тут. Ага, отак. Все, я зрозумів, як це працює. Добре. well done! You're in. Revelio. Use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle, after all. Так, за допомогою ревелів можете знайти важливих осіб та місце знаходження ворогів. Ну добре. Так, нагадування персоналу. Домашні ельфи в Хогвартса чудово справляються і підтримують частоту в замку. Мало хто може знайти їх зненацька, однако. Добре. Revelio. Суть зрозуміла.
Суть зрозуміла. Так. Ми що, можемо сюди потрапити, да? Можемо, але нам, здається, напевно, треба вище піти, да? Ну, потім замочки повскриваємо. Так. Revelio. Добре, а що треба зробити? Піти наверх? Ну, пішли наверх. How are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Is that No. so? We're raising a generation of Зазвичай чогось, коли ми вночі ходимо по Хогвартсу, ми ні від кого не ховаємося, а тут виходить, що треба ховатися. Така от історія. This Right, must be the prefect's bathroom. Так. Є. Давайте. Крутимо. Обережно. Де ж ти? О, знайшов. Revelio. Так, хто тут? Ага, окей. Так, а як мені їх заманити? Чи вони мені взагалі нічим не заважають? Так, ну забрав, окей. Why don't you leave goblins alone, troll? How dare you speak to a prefect that way? Там наче нічого складного. Вийшов собі, та й все. Що там? Revelio. Так, іди сходи. Погуляй. Students in the hospital wing on account of my venomous tentacular. Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send my way, though. Well, I suppose I should begin my rounds now. I suppose Professor Black knows best, but the students are terribly disappointed about Quidditch being cancelled. Ну, наче не бачать. Я ж так тихесенько. Щоб ніхто не бачив. Так. I'm partial to Hufflepuff myself. What was that? What was what? Фух, це було дуже близько. І дуже небезпечно. Ще б трохи і все, вона б мене помітила. Так, шановні. А ну, іди туди. Іди туди. Так, наче виходить, да? В цілому, то що мені залишилось спуститися? Давайте її сюди підійдемо. Нам же все одно треба все це збирати. Іди туди. Молодець. Там і стій. Щоб я тебе не бачив. Так, обережно. Revelio. Тут хтось є ще? Нема, обережно. Ну, нам залишилось тільки вийти. Вже можна виходити собі спокійно. Все. Hello, Mr. Moon. Фух. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No,
I am determined with your help to discover the identity of my tormentor. It's definitely Давай, я допоможу intriguing. тобі з чим I'd like захочеш. to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Так. Ну, дивіться, да, тобто є... В нас є I наступна knew you історія. were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Да? Тобто певні місця, вони зачинені, а ми зараз будемо їх потрошечку розблоковувати. Так, тут. Да, тут бачите, треба, щоб саме сюди потрапило. Ну, я не знаю, може я не правий? Наче не складно. Насправді, ну, типу, взагалі не складно. Так. Я залишу, самі прочитаєте. Revelio. Тут є ще щось цікаве. Є. Сундучки. Сундучки. І ще щось, чого я не бачу. Добре. Не проблема. Слухайте, ну таких кімнат же дуже багато, насправді. Ну це ж можна просто здуріти, як їх багато, і скільки можна взагалі тут бігати, шукати, знаходити купу просто всього. Так. Цей замок зачинений. Тут є сундучок, давайте його заберемо. О, другий рівень. Ну, другий рівень нам ще не піддається. Так, там зверху був цей. Як його? Десь тут літав. Я бачив. О! Привіт. Привіт. Ходімо. Куди ти? А ти сюди полетів? Ну, от, я знаю, що ти мав летіти сюди. Зараз ще візьму жетон факультету. Ой. Випадково. Got it. Треба, до речі, не забути піти їх повставляти, бо я не знаю, в мене вже, здається, є штуки 3 таких, і я нічого з ними не зробив, вони просто в мене лежать і все. Так, замок другого рівня. Замок першого рівня. О, замок першого рівня. Давайте відкривати. Ну, ось тут. Що в нас тут? Що ми тут маємо? Знову якась записочка. Да, нишпорити, коротше, по кімнатам вчителів, чи ці кімнати, така собі, звісно, ідея. Мені вона подобається так собі. З приводу цих штук треба знайти, коротше, правильні цифри, я ще не знаю, де вони валяються. Треба буде пошукати. Якщо знайду, обов'язково вам
все покажу. Revelio. Що тут? Тут 3-й рівень, взагалі, нічого собі. Щось я не впевнений, що мені отак можна буде відкривати замки 3-го рівня просто потужнішою лахоморою. Мені здається, там якась інша історія. Ой, там, здається, треба його цим. Не сюди натисну, не сюди, не сюди, не сюди. Там Лівіоса, здається. Угу. Не сюди. Ще 3 і буде якийсь новий рівень. Revelio. Так, що в нас тут? Здається, більш тут нема нічого такого цікавого. Ну, йдемо. Добре. Давайте подивимось, які в нас ще є. Так, так, добре. Це поки що ні. Давайте підемо на заняття по травології. Тут що? Alohomora. О, сундучки. О, це прикольно. Так, цей знайшов. Цей десь тут. Насправді не складно. Ну, напевно, один з найлегших варіантів. Цікаві туалети. Да, ходімо. Будемо переміщуватися на заняття по травології. Нам сюди. Вивчимо ще одне заклинання, а потім підемо розбиратися з цим, як його. Так, можна... Ага, так. Так, почекати. Давайте почекаємо. Без питань. Не знав, що так можна, але круто, що можна. Так. Ага, о, привіт. Коротше, можна пропустити. Добре, давайте пропустимо. Wonderful to see you again. Дуже рада вас бачити. Так і я тебе радий бачити. I've Шановна, completed my дай Боже, assignments, здоровечка. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Professor Hecat tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Так, це Let's типу see you крутий try your Лівіоса. hand Ну at it. добре, давайте подивимось. When executed correctly, Більш- you should be able to pick up більш boulders as though they were потужний. sprigs of sneezewort. Що ж мені дає цей потужний Лівіоса? Так, є. Розблоковано нове заклинання. Тепер замість Лівіосо... А, ні, чекайте. Угу. Отак. Добре. Добре, це насправді дуже класно. І, до речі, знаєте, що я хотів? Дивіться, я хочу залишити одне атакуюче заклинання. От. І залишити, я не знаю, напевно, вогняне. А замість ікса зробити отак. Хоча оце заклинання дуже непогано діє, коли противники заморожені. Тому може... А ось це заклинання класно діє, тому що воно на багатьох. Що там, і те добре, і те добре. Ну добре, тобто за допомогою цих чар ми можемо піднімати об'єкти і переміщувати їх на різних... О, клас, дякую, дякую. Feel free to practice Wingardium Дякую. Leviosa here in the greenhouse. I've set some crates Wingardium Leviosa. pure and natural. Revelio. Так, Wingardium чекай. Leviosa.
Ну. А чим це відрізняється від цього? Скажіть мені, будь ласка. А, ось так це працює. О, круто, круто. Зрозумів. Непогано. Непогано. Дуже непогано. Я тут можу просто порозкидувати все. Так, це не можна, це не можна. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Да. Ходімо тварин вивчати. Тварини теж потрібні. Поки що не знаю навіщо, але ходімо. Куди? Тут? Це на вулиці в нас. Добре. Тоді нам треба кудись сюди. Я щось думав раніше, що треба обов'язково підходити до тих вогників. Насправді можна з любого місця просто до них телепортуватися. Ходімо вивчати тваринок. Тваринки ж мають нам щось цікаве давати. Всіх вітаю. Бачите, ви всі познайомились з деякими створіннями, яких ви будете вивчати на заняттях. Але пам'ятайте, що до них треба дуже поважно відноситись. Кожне створіння дуже небезпечне по-своєму, особливо для тих, хто не вміє з ними поводитись. Так, багато з вас підзабули, як доглядати за створіннями. То давайте повторимо основи. Yes, Professor Howin. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howin's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. Ну давайте, що практикуємось? Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think. Так, це... Добре. Що ще? His experience. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beef? Так, корм. What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Kneazles in the farthest pen? This way. The Kneazles are over here. Те, що ми познайомилися з новим створінням, це добре, але що з ним робити? Чим воно мені допоможе? Скажіть, будь ласка. Couple of Kneazle whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. Що ти робиш? Він же тебе зараз вкусить. What in Merlin's name are you doing? Tuss peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone. Her name is Persephone. That's really not funny. Let's go. Ну що, якщо воно кончене, що ти з нього візьмеш? Гарна киця. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Так. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on.
Feed and brush the measles just as you did with Gerald. Мені треба The усіх measles really took to you. They почухати. know a good egg Чи when they як, see one, чи... as do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. Hello, Professor. Кажи. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was Та що, wonderful. нормальний I урок, мені believe I'm really сподобався. going to Тільки enjoy я this не, class. геть не зрозумів, на що вони You мені seem to потрібні, ці understand that тварини. when beasts are properly controlled, they can play a vital Давай. role in our lives. Кажи. Some provide us with magically imbued Так, деякі materials, створіння if cared for дають correctly, нам which does not include torturing them for whiskers. Well done, Так, by окей, the створіння way. дають нам Probably інгредієнти. best to let me handle it next Окей, time. і все? Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? An Так що тобі? optimistic Виходить, вона idea. зараз дасть мені завдання Now, піти why браконьєрів don't we нахлобучить. focus on more Без питань immediate підемо matters хлобучить that we браконьєрів. can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. I need to talk to you. Come here. Ну, що казати, що казати? Ти хочеш You мені need завдання something, дати? Poppy. Давай. Thank you again for saying Poppy, something що to those хочеш? brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. You've Так, intrigued дівчинка me. хоче Very нас well. з кимось Either познайомити. way. I'd hoped I Добре, would. підемо знайомитись. Чому ні? Поля, а ми I будемо wouldn't take just пішки anyone йти, чи there. ми можемо In fact, на мітлі політати? Не можемо. Really? Чи ти ще Well, маленька? thank you. I think. Хоча, As I напевно, said, we think alike. мала би вчитися As a літати і surprise. одразу. Чого одразу? Чого бігти треба? Чого не можна було? quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking us? It really is much better if I just show you. Сонечко, чого ми не могли полетіти? Скажи мені, будь ласка. Don't worry, we're nearly Чому ми there. маємо оце It's кілометраж just ahead. наматувати? Я вже старий, у мене суглоби, спина болить. Ти мене бігати заставляєш. Stand back. Давай, показуй, хто там в тебе цікавий. О, гіпогриф. Кайфушечки. А коли в нас буде гіпогриф? Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. Ти підходиш до мене, але підходиш до мене без поваги. Кожаний мішок. Май повагу до мене. Отак от кожаний мішок. Ще раз. Все. Прийнято. Повага I knew відсканована. it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a Да. while. Bring her pasties, tell her Поїж. what's going on in the castle. Пробочок You від wouldn't вина. know from looking at her, but she's a dreadful busybody.
Давай. Давай. Все, я маю тобі вже подобатись. Оу, що таке, шановне? Все? Ні, спасіба. Оце так от. Всього хорошого називається. So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Та вона класна, Can't чо? believe you introduced Політати me би to на her. неї. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? Гіпогриф може It's a бути longer story, відданим. but I rescued her from poachers a few years back. Got Тобі her to все safety життя and, цікаво, she цікаво. was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area. Professor Howin mentioned the poach. Так, давайте ми пропустимо. Давай ми це пропустимо. Давай ми це теж пропустимо. Зрозуміло вже, що треба розібратися буде з браконьєрами. Завдання ми десь маємо зараз отримати. Воно має бути десь тут, після всіх цих заставок і так далі, і так далі, і так далі. От, о. Все, що погано лежить, має бути лежати у мене в гаманці. От, бачите, у нас є вже 2 сюжетних завдання. Так, перше це в нас ельф хапай мішок, ткацький станок. О, магічні рецепти. О, магічні рецепти. Це що, ми зможемо собі щось зробити? Це круто. Так, я би ще попрактикував би літні навички і депульса на... Це теж не складно, це зробимо. Так. Угу. О, бачите, тобто йому треба знаходити ці луни демімасок, і він нас навчить кращій алахоморі. Да, слухайте, завдань стало просто тьма тьмуща. Все це треба виконувати, але все це ми зробимо. Я, напевно, побічні так побігаю, а ми з вами будемо йти по сюжету. Зараз подивимось, що в нас взагалі по спорядженню, бо там вже треба його йти продавати. Тут у нас нема нічого гісінького цікавого, абсолютно. До речі, у нас, здається, десь була... Да. Оця штука, її треба розпізнати. О, у нас є шапка краще. Так, шановні, ну що, радий був з вами бути присутнім. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментар пишіть. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі і поспілкуватися з вами. Ну а на цьому будемо завершувати цю серію. Всім дякую за увагу. Бажаю вам всього хорошого. Слава Україні!